Мир вам, моє шанування усім глядачам телеканалу «Рудана». Якось так склалося, що в зимові місяці православна церква постійно вшановує тих святих, яких в історії назвали великими. Антоній Великий, Єфимій Великий, Макарій Великий. Серед них і три знаменитих святителі – Василій, Григорій та Іоанн. За що вони удостоїлися такої честі зватися великими? І як досягти самим, якщо не величі, то хоча б імені справжнього християнина? Над цим міркували богомольці, які зібралися 12 лютого у храмі трьох святителів. Василій, Григорій та Іоанн. Їх так часто згадують разом, що важко навіть уявити цих святителів окремо. Забуваєш, що служили вони на різних кафедрах і навіть у чомусь були протилежностями один одному. Втім, усі троє вийшли зі святих сімейств. Усі троє були борцями з єресями, яскравими проповідниками, мудрецями і любителями скромного пустельного життя. Многі преподобні отці всю жизнь молчали, они брали обет молчания, но их святая жизнь была добрым примером для многих, особенно для монахов, которые их окружали, для тех людей, которые приходили из дальних стран, чтобы увидеть светочи православия и святой веры. Они лучше всего знали, что нужно человеку для его спасения. Поэтому не только научили, но и еще показали пример своей жизни. Поэтому и стали великими людьми. Три світоча церкви однаково названі великими і однаково шануються сьогодні. Але не так було і за їхніх часів, і півтисячоліття по тому. Чудовий організатор і впорядник церковного життя Василій, золоті вуста Константинополя, улюбленець народу Іоанн, споглядач духовних істин, пастирська сопілка Григорій – всі вони мали своїх прихильників. І християни затіяли суперечку і не могли дійти згоди, хто ж із цих отців церкви найбільший. Аж поки всі троє святителів не явилися митрополиту Євхаїцькому Іоанну і не наказали встановити їхнє спільне свято, бо вони перед Богом рівні. Як і увесь світ, шанують трьох знаменитих святих і криворіжці. Вже 10 років на мікрорайоні Сонячному зводиться храм на їхню честь. За словами криворізького архієрея, з такими небесними покровителями він має стати справжньою духовною школою для городян. Просимо вас, владико, вашої молитви, вашого благословіння і на подальші наші труди, для того, аби ми за вашими словами, благословінням збудували цю духовну школу, могли бути для когось вчителями, прикладами і словом, і ділом, і щоб мали добрі плоди і добрий результат, щоб наші діти, підростаюче покоління, знаходили тут також свій дім, знаходили пораду. У співслужінні численних криворізьких священиків митрополит Єфрем прославив за божественною літургією трьох дивовижних світильників церкви. До них молилися, аби надихнули сьогоднішніх учнів Христових до святого життя на власній дорозі до Царства Небесного. П'ятнадцятого лютого православна церква відзначила одне із великих 12 свят – Стрітення Господа нашого Ісуса Христа. Це одне із тих свят, на честь якого у Кривому Розі облаштовано храм Божий. Його парафіяни на свято справляли свою малу Пасху, і я пропоную вам подивитися, як це було, і зануритись у події 2000-літньої давнини. Ще за 8 століт до народження Ісуса Христа пророк Ісаїя передрік, що діва народить сина. І це пророцтво стало каменем спотикання для одного із 72 перекладачів, які на замовлення єгипетського царя Птоломея II перекладали для Олександрійської бібліотеки текст Святого Письма. Розсудивши, що дівчина народити дитину не може, Симеон вирішив виправити текст. Так, одне слово перевернуло усе його життя. Він мусив жити на землі, доки на власні очі не побачить диво народження сина від цнотливої діви. Чекати довелося без малого 300 літ. Сьогодні встретився Ветхий і Новий Завет.
Сегодня встретился человек и Бог, и каждый из нас в своей жизни также должен будет встретиться со своим Творцом, со своим Мессией, со своим Искупителем і Спасителем. Говорять, без особистої зустрічі з Богом людина не може стати справжнім християнином. Настоятель Стрітинського храму, протоієрей Миколай, пережив цю зустріч на полі бою. Йому довелося брати участь у афганській війні. Через 30 літ після її завершення батюшка знову стикається із бойовими діями вже як капелан. Опікуючись українськими вояками, він ні на мить не забуває своїх друзів, які не повернулися з Афгану. Ці хлопці, які там залишились, вони вип'ють своєю кров'ю, бо це дійсно ті люди, які по Слову Божому положили душі свої за други свої. Мені хочеться сьогодні пожелати всім нам, щоб Господь услышав наші молитви, які ми совершаємо ежедневно, і щоб послав наконец і на нашу многострадальну землю мир. Мало хто знає, що Стрітиня Господнє є ще й Міжнародним днем православної молоді, в який молоді християни з різних куточків світу проводять свої зустрічі, форуми та конференції. Зате багатьом відомий звичай освячувати в день цього свята свічки. Протягом усього року християни запалюватимуть їх перед іконами, щоб знову і знову в молитві зустрітися із Творцем і Спасителем світу. На третій день Стрітиня Господнього своє престольне свято відзначає храм на честь ікони Божої Матері «Взискання загиблих». І зазвичай усі ці три дні наповнені у Кривому Розі заходами, присвяченими подвигу воїнів-інтернаціоналістів. Серед них і мітинги пам'яті, і зустрічі, і богослужіння. До того ж, цьогоріч виповнюється 30 років виведення радянських військ із Афганістану. Давайте поглянемо, як вшановували афганців у їхньому храмі. Ще на Голгофському хресті Ісус Христос усиновив людство своїй пречистій матері. І вона незмінно піклується про всіх. Символом цієї турботи можна назвати тисячі святих образів Діви Марії, кожен із яких розповідає свою історію цієї небесної турботи. Взискання загиблих – ікона особлива. Перед нею завжди молилися в часи епідемій та буйства стихії, при небезпеках та негараздах, при далеких мандрівках. Її назва нагадує, що Богоматір знаходить і рятує людські душі від загибелі. Свято віримо, що молитва Матері дістає зі дна моря. Тим більше ми віримо, що молитва Божої Матері оберігає, захищає і спасає тих, хто по слову її Сина віддає душу свою за друзів своїх. Криворізький храм на честь ікони Богородиці Взискання загиблих звели в пам'ять про усіх воїнів-інтернаціоналістів. Тих, кому довелося виконати найбільший подвиг любові – віддати своє життя за ближніх. За кожним богослужінням церква молиться за їхні душі і на їхньому прикладі навчає жертовності християн. Люди, бережіть мир! Ненавидіть війну, проганяйте її зі своєї землі, зі своїх сіл і міст. Виганяйте її зі своїх душ, тому що це велике зло, це пекло, де панує диявол. Пекельні муки залишила та, як говорять сьогодні, чужа війна в Афганістані на серцях матерів, чиї сини так і не повернулися додому. Мами цих героїв-криворіжців постійно моляться за своїх дітей у храмі-пам'ятнику. На престольне свято разом із ними молилися усі православні криворіжці. «Ми приносимо вам доземний уклін», – сказав архієрей, вшановуючи мужніх жінок. Як і настоятель храму, вони отримали високі церковні нагороди з іменами нових мучеників і сповідників віри Христової, які також явили приклад любові та вірності і віддали свої життя, щоб наша земля навічно звалася святою. Триває наша передача. Я вітаю нас у студії протоієрея Олександра Горовенка. Здравствуйте. Отець Олександро, продовжуємо далі говорити про отця Брауна.
Да, именно о нем будем разговаривать. И следующая история – рассказ о том, как два полководца между собой воевали. Ну, между собой. Два государства воевало. В лице двух полководцев оба были людьми верующими, и один из них там сделал довольно некрасивый поступок. И Брауна спрашивают, а как так? Ведь вот Евангелие, Библия, которой он был приверженец Священного Писания, он показывал, что он верит в Бога, показывал свою религиозность, как он вот мог опуститься до такой жизни. И Браун сказал важные слова, что каждый читает свою Библию. У каждого человека своя Библия, и он ее читает. И вот от этой фразы хочу оттолкнуться, чтобы говорить в дальнейшем, как же мы читаем Библию, что мы видим, что мы замечаем, что мы должны видеть и на что мы должны обращать внимание. И поэтому, когда человек читает Библию, он читает ее с определенными очками на глазах. Например, когда читает псевдоверующий муж-тиран, то он видит слова, которые говорят: «А жена да убоится своего мужа». Угу. То есть «я глава», как Христос глава церкви, так муж глава семьи. И вот эта глава начинает главенствовать так, что всем тесно в доме. Когда читает человек, облеченный властью, или слушает, или каким-то образом до него доходят слова Священного Писания, то он слышит слова, что всякая власть от Бога. Бьет себя в грудь и говорит: «Я от Бога». Угу. Хотя смысл этих слов намного глубже, чем вот буквальное прочтение. Когда читает священник, то иногда он может прочитать там: «Паси, овцы моя», когда он возомнит себя великим пастырем, и то, что там вот паства под моими руками, я их пасу во имя Христова, то он может прочитать эти слова. И каждый человек в разные моменты своей жизни, он, читая Священное Писание, он может себе, в принципе, даже поставить диагноз, чем болею я сейчас. Потому что в разные моменты жизни, читая Священное Писание, мы видим разные слова, разные смыслы отображаются в нашей душе. Але ж разом із тим нам говорять, що, ну, от коли ми молимось, це ми говоримо з Богом, да, а коли читаємо Євангеліє або усю Біблію, то це Господь говорить з нами. Можливо, якраз це і важливо, що ми помічаємо саме те, що Господь нам хоче сказати? Іменно так це і працює по принципу з'єдного варення. Когда съел варенье и слышишь, что папа и мама говорят о том, что что-то в банке меньше варенья стало. Они не говорят, что это ты, они не говорят, что кто-то, они не говорят, что будут наказывать. Они просто констатируют факт, что куда-то девается варенье. И ты вот такой сидишь и думаешь: да, сейчас меня вычислят и будут бить, возможно, даже ногами и по голове. Поэтому, когда мы читаем Священное Писание, очень важно смотреть, что цепляет меня сейчас, и делать анализ, потому что в один момент меня там цепляют слова о милостыне, другой момент меня заставляет задуматься или как-то остановиться слова о наказании грешника. В третий момент там о скорбях какой-то момент меня зацепил, потому что вот в эти все моменты я не просто какой-то текст заметил, а вот этот текст зацепился за то, что есть в моей душе. Грешник боится наказания. Дал там 10 гривен милостыни, читаешь, что блаженны милостью эти помилованные будут, думаешь: вот 10 гривен уже как бы что-то-то в Царство Божие я отложил уже. И поэтому прочтение Священного Писания, оно показывает, кто мы вот на данном этапе, потому что не зря пел Газманов: «Я сегодня не такой, как вчера». То есть то, что меня вчера цепляло в Священном Писании, сегодня я проскакиваю этот текст, даже не замечаю, но нахожу какие-то другие слова. Думаю, у каждого есть такой момент, когда ты читал этот текст, много раз читал, и находишь какие-то слова, которые раньше вообще не замечал. Священное Писание – это та книга, которая может не только исцелить, она может и убить. И в связи с этим очень важно помнить, что настоящее и подлинное толкование могут дать только люди, которые пребывают в том духе, которым писалась эта книга. Очень важно читать толкование Священного Писания, не только сам текст, потому что
множество, ну, например, в Америке каждый год регистрируется 200 новых религиозных учений, которые основывают свои какие-то религиозные взгляды только на Библии. Очень важно Священное Писание читать не только само по себе, но и с толкованием, с объяснением людей, которые чуть-чуть все-таки лучше понимали его. Есть еще один момент, связанный с Священным Писанием, который тоже надо упомянуть. Часто люди иных религий говорят в укор православным: у вас есть иконы, а написано: не сотвори себе кумира, и не поклоняйся, не служи, и там никакого подобия. Угу. А вы вот делаете иконы и им поклоняетесь. Чего-то не знать церковь не может. Чего-то, конечно, не знает Александр Горовенко. Но церковь, как та, которая содержит в себе и там современного митрополита и святителя Иоанна Златоуста, это одна и та же церковь. Глупо ей говорить, что она вот не заметила вот такие какие-то тексты в Священном Писании, поэтому допускает в свою религию какие-то новшества или что-то такое, что можно назвать идолопоклонством. Поэтому, когда мы хотим обличить чужую веру или нашу обличают, то тут должна быть элементарная культура, понимание, что не все дураки, не надо всех считать дураками, и не все примитивные. Что если человек верит как-то иначе, то надо сначала спросить: а почему ты так веришь? Не сразу кидаться на него. Например, у Николая Японского, миссионера известного, было правило, что когда он миссионерствовал и учил там уже японцев, уверовавших, чтобы когда, как им миссионерствовать, то он говорил, что вы ищите моменты, которые вас объединяют. В миссионерстве надо для начала найти моменты, которые нас объединяют. Не приходить там к буддистам и говорить: а Будда – это лжепророк, там, или вообще мошенник, или заблуждающийся человек. Нет, это миссионерство закончится избиением миссионера и, наверное, заслуженным избиением. Але ж багато людей вважають, що це ж вони так постраждають насправді за віру, що це ж дуже класно і здорово. Вони пострадають за свою дурь, і, в принципі, правильно, може, хоча б через от такий образ проповіді вони получать якесь врозуміння. Как говорят, в народе не доходит через голову, то доходит другим местом. Так и здесь надо искать точки соприкосновения, в чем мы похожи. Когда приходил апостол Павел к грекам, говорит: я вижу, вы верующие, а там стоит сотни идолов. Вот в пантеон зашел, я вижу, вы верующие. Ну, наш бы какой-то православный зашел и сказал: вы все идолопоклонники, вас всех ваших идолов сжечь, а вас там на покаяние на 15 лет отлучить от причастия. Ну, его бы убили на месте. А Павел начинает по-другому. Говорит: вижу, вы верующие. То есть издалека зашел, похвалил. Похвалил за то, что... Ну, за что хвалить человека, который сделал из дерева себе идол и сказал, что вот этот идол мне в чем-то помогает. Это как намотать красную нитку на руку и сказать, что это работает. Это просто проект удачливого бизнесмена, который понял, что есть дураки, готовые покупать красную нитку. Так и здесь. Вот надо понимать, что есть иное мировоззрение, оно имеет право на существование, его надо уважать, его надо понимать. Не всегда его надо разделять. Это не значит, что я должен соглашаться со всеми, но я должен понимать, что другой человек имеет право смотреть на мир сквозь свою Библию. Главное, что должно быть в христианине, когда он видит человека с другой Библией в руках, в глазах, в мыслях и в действиях, то первое, самое важное, он должен уважать этого человека за его взгляды, мировоззрение. Не соглашаться, можно не соглашаться, но уважать обязаны. Принаймні, ми повинні навчитися якось, ну, не насаджувати свою віру, свої переконання людям. Будемо сподіватися, що ми цьому хоч трошки навчимось. Дякую вам за бесіду. Ангела-хранителя.